наші партнери у світі говорять про те, що дуже багато прем'єрів і урядів збиралися і говорили про зміну в енергетичному секторі, але ніхто не взяв на себе відповідальність, окрім уряду Арсенія Яценюка, і зробити ці реформи. Два місяці Держстат фіксує підвищення промислового виробництва в Україні. Якщо б цього не сталося, то дійсно наступив би дефолт, була б глибока депресія, і ми не знаємо, які були б наслідки цього. Це позиція нашого прем'єра, який чітко заявляв, що Росія, що ці 3 мільярди – це була політична взятка безпосередньо президенту Януковичу, що ці гроші не отримував український народ і тому не має розраховуватися. Або Росія буде його реструктуризувати, або ми будемо приймати тоді інші рішення.